Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Закон про скасування плати за роумінг у Європейському Союзі набув чинності. За новими правилами, громадяни, які подорожують у межах ЄС, можуть телефонувати, писати повідомлення та користуватися інтернетом зі своїх мобільних за такою ж ціною, яку вони платять у своїй країні. У Європейській комісії назвали скасування плати за роумінг одним з найбільших успіхів. До сьогодні користувачі з країн ЄС, які їхали до іншої країни, додатково платили, коли телефонували, писали смс чи користувалися інтернетом. Працювали над цим рішенням 10 років, аби виправити цю ринкову помилку. За новим законом мандрівники зможуть платити за звичними тарифами у будь-якій країні ЄС. Водночас перевищення пакету послуг все одно буде платним. Тому радять користувачам перевірити деталі тарифів зі своїми операторами, щоб уникнути неприємних несподіванок. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про те, як живеться сусідній Польщі у складі Євросоюзу. І зараз до вашої уваги наступний матеріал про те, як завдяки європейським дотаціям поляки розбудовують міську інфраструктуру. Щоб звільнити центр міста від автомобілів, влада Ольштина, столиці Вармінсько-Мазурського воєводства, відбудувала трамвайну лінію. Це найдорожча інвестиція за всю історію міста – 105 мільйонів євро, із них 85% – дотації Євросоюзу. Символом позитивних змін у Ольштині стало повернення трамваю. Раніше в нашому місті були трамвай і тролейбус, але їх ліквідували 50 років тому, оскільки влада вирішила, що ремонтувати інфраструктуру занадто дорого. Таким чином, із громадського транспорту в нас залишилися лише автобуси. Але тепер Ольштин – перше єдине місто в Польщі, де за півстоліття вдалося повернути трамвай. Перший етап будівництва нової трамвайної лінії протяжністю 11 кілометрів завершили восени 2015 року. У зв'язку з цим також реконструювали і перебудували вулиці та міську інфраструктуру. Повернення трамваю вплинуло на зміну схеми руху. Згідно з проектом, трамвай у місті є магістральним транспортом, а автобуси, що рухаються по спеціально виділеним смугам, є лише допоміжним транспортом. Також створено розумні зупинки, де на екранах вказано час прибуття транспорту. Трамваї дуже гарно виглядають. Наші трамваї дуже гарно виглядають. Їхні кольори мешканці Ольштина вибирали самі під час голосування. А ще це найтихіші трамваї у світі. Шум всередині не перевищує того, який є в автомобілі. Комфорт пасажирам забезпечує ширина транспорту – аж 2,5 метри. Легко входити і виходити з трамваю, бо він має 12 пар дверей. Трамвай може перевозити близько 200 пасажирів. Незалежно від кількості пасажирів та їхнього переміщення всередині трамваю, він перебуває на сталому рівні над платформою перону. Гідравлічна система відповідає за оптимальне розташування кабіни. Це означає, що пасажири не відчувають зміни напрямку. Але не всі жителі Ольштина сприйняли позитивно повернення трамваю. У місті зареєстровано близько 100 тисяч автомобілів, тож їхні власники не задоволені зміною вулично-дорожної мережі. Втім, влада міста продовжує впроваджувати другий етап проекту з розбудови руху екологічно чистого транспорту. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні зранку у Миколаєві силова опора впала на маршрутне таксі, в якому знаходились люди. Є постраждалі. Маршрутка прямувала проспектом Центральним, коли на неї впав стовп. За словами свідків, силова опора, впавши, розбила бокові двері. Після того, як автівка зупинилась на узбіччі, стовп повис на дротах. Як наслідок, дві пасажирки маршрутного таксі направлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Ступінь травм поки що невідомий. У дитячому таборі «Дельфін» рятувальники Миколаївщини спільно з представниками Федерації підводної діяльності та спорту, волонтерами Червоного Хреста і командою юних рятувальників школи номер 60 організували акцію «Безпечне літо». Вони розказали дітлахам, що потрібно робити, аби відпочинку нічого не загрожувало. Волонтери Червоного Хреста навчили дельфінівців правилам надання першої допомоги постраждалому. Продемонстрували, як правильно здійснювати штучне дихання та дали змогу усім охочим самостійно зробити непрямий масаж серця на манекені дорослої людини та дитини. Також рятувальники і акватланісти детально зупинилися на професійних засобах порятунку людей на водних об'єктах. В основному його дійсно кидають. Кидають його в сторону потерпевшого. Потерпевший його одягає. И спасатели его буксируют
к берегу. Не залишилось без уваги питання профілактики виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій. Рятувальники наочно продемонстрували, як гасити умовну пожежу. Рятувальники продемонстрували дітлахам спеціальні костюми, які використовують у роботі. Рятувальник в цьому костюмі може знаходитися при пожежі, витримувати температуру 600, 800 і 1200 градусів. І тіло рятувальника нічого не буде. Дітлахи мали можливість поспілкуватися з рятувальниками, потримати в руках справжній вогнегасник та гранати, приміряти спорядження вогнеборців та згадати правила надання першої медичної допомоги. Дуже понравилось, как бы я считаю, что это очень нужно и полезно для детей как 1-2 класса, так для дітей, которые закончили 8-9 клас. Наприкінці заходу рятувальники побажали дітлахам безпечного відпочинку та нагадали, що у випадку надзвичайних ситуацій потрібно звертатись за номером 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня медичного працівника голова Миколаївської обласної державної адміністрації завітав до обласного протитуберкульозного диспансеру. Олексій Савченко познайомився з медперсоналом та перевірив, в якому стані знаходиться наразі лікарня. Голова облдержадміністрації оглянув відділення лікарні, палату, лабораторію та харчоблок. За результатами інспектування диспансеру очільник області надав доручення привести до належного стану дорогу біля лікарні та виконати ремонтні роботи відділень. Поставили собі на мету відремонтувати хірургічне відділення, до речі, по проханню працівників, і відремонтувати харчоблок, бо це є важливою проблемою. Я вважаю, що це є перші умови, які треба відпрацьовувати. У рамках візиту до диспансеру голова облдержадміністрації вручив лікарям закладу документацію на апарат для проведення молекулярно-генетичних досліджень «Джин-Експерт». Сьогодні передали обладнання до лабораторії, це вже по нашій міжнародної програмі, спільної міжнародної європейської програмі. От. До речі, апарати, які раніше себе теж зарекомендували дуже професійно. Який туберкульоз, яким препаратом чувствительним і яку схему лічення ми назначаємо. Раніше на це все уходило у нас до 4 місяців, а сьогодні ми тратимо для повної ідентифікації туберкульозу, назначаємо лічення одні сутки. Олексій Савченко привітав медпрацівників з професійним святом та вручив подяки кращим лікарям закладу. Диспансер отримав відзнаку про відповідність в лабораторії статусу «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького відбулася презентація книги відомого українського філософа Володимира Ярмоленка. Подробиці далі у нашому відеоматеріалі. Володимир Ярмоленко, відомий любителем літератури творами оповідач і філософ Вальтер Беньямін та його час і далекі близькі, презентував свій перший роман. Книга має назву «Ловець океану. Історія Одіссея». Тому що Одіссея, вона дає історію подорожі, вона дає історію блукання, і вона дає історію людини, яка ніби не має контролю за своїм життям. І водночас це Одіссей, це герой, який античний, але водночас він такий, він дуже сучасний. Цей образ блукання і подорожі, він мені здається дуже сучасним. Саме сучасність образу блукання, як каже письменник, спонукала його до написання книги. Сюжетна лінія твору та його головний герой суттєво відрізняються від гомерівського епосу. Він не хитромудрий, він набагато пряміший. І він це людина, яка відчуває провину. І вся історія моєї книжки, вона будується на тому, що як людина живе зі своєю провиною, як вона намагається з нею щось зробити, якось її впустити в себе і пережити. Античний Одіссей не відчуває провини. Він робить певні речі, які вважаються геройством, але насправді які можна тлумачити як злочин. На противагу сучасності образу головного героя, мова роману не схожа на ту, яку використовують сьогоднішні автори. Крім того, книга «Ловець океану. Історія Одіссея» насичена метафорами та фантастичними персонажами давньогрецької міфології. В моєму романі завжди присутній цей момент спілкування смертних з безсмертними, що дозволяє мені подумати над тим, чим є людська природа. Людська природа як смертна, людина, яка страждає, людина, яка відчуває скінченність свого буття. Мій роман – це він відбувається на суміші, на стику сучасної літератури і епосу старого. Осучаснена історія давньогрецького героя вийшла друком у видавництві «Старого Лева» і складає 4000 примірників. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Повернулася з Японії зі срібною медаллю. 14-річна Ганна Кульчицька з Первомайську виборола призове місце на чемпіонаті світу з карате у Токіо. Спілкувалися з юною спортсменкою наша знімальна група. Говорячи про філософію карате, слід зазначити, що в її основу покладена ідея заборони насильства. Це пошук гармонії з самим собою та спосіб самозахисту. Наразі традиційне карате, як освітянська система, міцно закріпилася у спортивному житті Миколаївщини. Ганна Кульчицька живе у Первомайську, їй 14 років, всім вона присвятила карате. Дівчина нещодавно брала участь у чемпіонаті світу в Токіо, де завоювала срібло. Ділиться, змагання були дуже складними як морально, так і фізично, проте впоралась і привезла своїй країні призове місце. Дуже хвилювалася, були вже спаринги дуже хвилюючі, так як дівчата з Японії теж добре були підготовлені, але в 4 поєдинки я виграла, а 5-й програла. Ну, я вважаю, що мені ще треба більше займатися, і що я обов'язково вернуся в Японію і все-таки виграю перевагу. Привела Ганну на карате мати. Наталія Кульчицька не вважає, що цей вид спорту не підходить доньці. На татамі вона почувається впевнено та рішуче. Був такий період, звісно, коли це було як би хобі, дійсно, але на даний момент йде до того, щоб продовжувати займатися серйозно цим видом спорту. Кожне заняття карате починається з привітання сенпая. Після цього спеціальні вправи та спаринги, під час яких використовується захисне спорядження. Тренер з карате Юрій Галімон наголошує, це бойове мистецтво вчить оборонятися та загартовує силу духу. Тут повний контакт, це відчуття мощі, сили, відчуття якоїсь тривоги і страху, що дозволяє чоловіку максимально мобілізувати свої сили і в будущем в самому поєдинку зібратися, настроїтися на сам поєдинок і приймати рішення як можна взвішеніше і швидше. В результаті трансформації стародавніх воїнських стилів сьогодні карате – це вид спорту, який допомагає тримати себе у формі та пізнавати духовні істини. Це бойове мистецтво набирає все більше популярності серед дітей та юнацтва Миколаївщини. Світлана Кльосова, Олександр Попов. І на такій спортивній ноті ми завершуємо свій денний випуск новин. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення!